У будинку футболу сьогодні пройшла офіційна зустріч президента ФФУ Андрія Павелка з представниками збірної України з пляжного футболу. Президент Асоціації пляжного футболу України Сергій Харченко, тренерський штаб збірної, її капітан Андрій Борсук особисто приймали привітання від президента ФФУ із здобуттям почесного звання віце-чемпіонів Європи. Нагадаємо, що в останні дні літа українці у драматичному матчі поступилися чинним чемпіонам світу португальцям у фіналі Євроліги 2015. Хоча і срібні медалі континентальної першості є історичним досягненням для українського пляжного футболу. Світові футбольні експерти відзначають величезний потенціал нашої команди, тому варто сподіватися на підкорення нових вершин у найближчому майбутньому. Сьогодні наш пляжний футбол показує лучшие результаты, которыми можно гордиться, которые нужно ставить в пример другим ассоциациям и нашей национальной сборной как раз перед выездом на два матча. Мы ожидали этого результата сначала в 2011 году на чемпионате мира в Италии в финале, потом ожидали в 2013 на чемпионате мира в Таити, потом в 2014 году на финале чемпионата Европы. То есть команда системно на протяжении последних 5 лет, она входит в топ-8 лучших команд Европы и мира, в топ-10. И поэтому это не случайный результат однозначно. Я очень рад, что он случился именно в этом году.